Всім привіт! Друзі, вчора до мене приїхали дві посилочки чергові з Японії з парою дуже цікавих гострих обновок. Але, як бачите, вони проходили митний контроль і досить неприємно мене здивувала в черговий раз наша митниця, коли вони об'єднали ці дві посилки, оскільки так склалося, що вони приїхали в один день. Отже, вони просто склали їх вартість і на сумарну донарахували мені ще 40 баксів зверху. Так от, така от неприємна дрібничка, але обновки, які приїхали в цих відправленнях, вони майже, так би мовити, скрасили мої неприємні відчуття від такої от підстави, так би скажемо. Отже, друзі, два новеньких Barkriver'а, які поповнили мою невеличку колекцію. Кожен з них заслуговує на окреме відео, тому цей ми відкладаємо. І подивимося, друзі, сьогодні з вами на Barkriver Tracker Companion. Такий от класний ніж. Подивимося на нього ближче, а потім пару слів про цю класну модель. Отже, друзі, Barkriver Tracker Companion. Такий от цікавий ніж. Дуже зручний, до речі. Але це не все, що я хотів би про нього розповісти. Отже, незважаючи на те, що Tracker Companion – це окрема модель, так би мовити, абсолютно самостійна, розроблялася вона не просто так, а як доповнення до іншої моделі, яку також виготовляє компанія Barkriver. Це трекер. Трекер – це досить відомий форм-фактор ножа. Скоріше, навіть не ножа, а такого собі інструмента-виживальщика. Розроблений він був ще в 90-ті роки Девідом Беком і... До речі, дуже цікавий був навіть фільм про, ну не те, щоб це ніж, але в цьому фільмі він так був краєугольним каменем. Подивіться, кому цікаво, фільм, якщо не помиляюсь, 2003 року, називається він «Hunted». Або в перекладі там «Чи загнаний», чи якось так було. О, Томмі Лі Джонс і Бенісіо Дель Торо. Дуже класно, до речі, грають. Отже, в тому фільмі був такий майстер з виживання, який розробив, він мав своє бачення на
мультифункціональний інструмент, який повинен бути у, ну, скажімо так, для виживання у умовах дикої природи. Там така от здоровенна дура, щось схоже на кшталт на таку суміш ножа, лопати, сокири, ну, така от цікава штука, подивіться. І цей ніж, ну, скоріше, інструмент, він не був розрахований на використання тільки як, ну, єдиний виробник рекомендував використовувати його в парі з якимось іншим, більш утилітарним та, ну, ножем, який мав трохи більшу універсальність і менші розміри. Отже, Баркрівер, враховуючи це, розробила свою модель, яка мала бути в парі з їхнім трекером. Отакий от трекер Companion. Тобто вони фактично взяли руків'я трекера, вона також саме такої складної форми з виїмками під пальці, але трохи більше. І взяли, ну, фактично більш-менш універсальну форму клинка. Тобто це класичний дропоінт з, ну, такою вираженою радіусною геометрією ріжучої крайки. І фактично склепали універсальний ніж, який може бути використаний як для бушкрафту, так і для полювання, для якихось там, ну, лагерних робіт і приготування їжі і так далі. Щодо самого Tracker Companion. Ну, як ви бачите, дійсно дуже цікава форма руків'я. Вона прям лягає сама в долоню, і цей ніж дуже зручно утримується. В принципі, будь-яким хватом, але найбільш універсальний, мабуть, отакий от, ну, під кутом, під невеличким. Єдине, що зворотнім хватом, ну, також він лягає, але вже не так зручно, оскільки зроблено саме під геометрію нашої долоні. Більш для, я б сказав, підходить вона для середньої долоні, ну, великої також нормальна, але все ж таки я думаю, що зручніше буде користувачам з середнім розміром долоні. Так, на клинку в нас сталь А2, це інструментальна американська сталь, яку переважно і використовує компанія Баркрівер, особливо на таких от олдскульних моделях. До речі, ця модель вже знята з виробництва, і знайти її на сьогоднішній день досить складно, оскільки нові вони такі не продаються. На руків'ї в моєму виконанні чорна мікарта. Загальні габарити ножа 220 мм, клинок 105 мм і товщина вибуху близько 4 мм. Ніж конструктивно не має упорів, тобто він не є холодною зброєю, але, як я вже сказав, за рахунок ось цієї геометрії руків'я, він дуже зручно лягає і, в принципі, нічого у нас нікуди там на клинок не зіскочить. До речі, це First Production Run. Ну, хто знає, це перший виробничий випуск, який Баркрівер завжди, випускаючи якусь модель, вони випускають її обмеженим тиражем. Потім, якщо вона там гарно розходиться, вони наступного року там, або впродовж поточного випускають ще якусь кількість цієї моделі. Наскільки мені відомо, в інших сталях цей ніж не випускався, і, можливо, First Production Run це і був, так би мовити, весь тираж. Хоча вони не афішують, скільки саме екземплярів цього ножа випустили. Так, значить, Tracker Companion комплектується такими от піхвами. Зроблені вони вручну. Можна побачити, що десь тут стежок такий не дуже ровний, але, ну, я принаймні на це не звертаю уваги. Але конструктивно, друзі, піхви зроблені дуже круто і дуже зручно. Тобто ми маємо дуже багато варіантів розміщення цього ножа. Маємо
петлю для вертикального стандартного, ну, тобто, отак от на поясі. Так, зараз. Ну, тобто, на ремені. Справа, зліва піхви амбідекстер, тобто ми можемо розмістити ножа будь-яким чином. Відповідно, підходять вони і на праву, і на ліву сторону. Є проріз, за допомогою якого можна розмістити піхви під кутом. Тобто, ось так ми маємо витягати з них ножа. І є дві такі от петлі, за допомогою яких ми можемо розмістити ніж горизонтально на поясі. Причому будь-якою стороною. От. І також ось ці люверси дозволяють додати шнуровку і розмістити піхви не на поясі, а десь, може, там на спорядженні, на рюкзаку і таке інше. Так, що ж, мабуть, це все єдине, що я б хотів від себе додати. Ну, сюди прям проситься шкіряний темляк. Ну, такий невеличкий, оскільки піхви конструктивно зроблені таким чином, що можна ну, ніж розмістити як так, щоб його було зручно витягати, так і десь, може, там на марші або ну, ще десь в якихось ускладнених умовах можна його розмістити досить глибоко, і він буде повністю, так би мовити, схований у піхви. Тому, щоб його витягти, зручніше було б мати тут невеличкий темлячок. От якось так, друзі. Barkriver Tracker Companion сьогодні на моєму каналі. Що ж, мабуть, на цьому на сьогодні все. Наступне відео буде про ось цей екземпляр. Також дуже цікавий. А, і ще, друзі, хотів би додати, що ось ця геометрія клинка Tracker Companion, як я вже зміг фактично пересвідчитись на власному досвіді, вона найбільш пристосована для, ну, можна для строгання чогось там твердого, так? А в плані розбирання там дичини або роботи з м'ясом, вона найбільше пристосована для роботи з, так би мовити, великими шматками, тобто розібрати якусь дичину, там таку кабана або лося, або оленя, я не знаю, що там в кого є, цим ножем дуже зручно. Натомість для якихось тонких робіт також він, в принципі, пристосований, оскільки має такий досить тонкий кінчик, але все ж таки для цього можна підібрати якусь більш підходящу модель. Тобто це ніж для складних важких робіт. Натомість ось другий, який приїхав разом з ним, він більш пристосований для тонких робіт, але це ми з вами обговоримо в наступному відео. Що ж, друзі, на цьому закінчую. Традиційно дякую вам за увагу всім, хто подивився це відео. І залишайтеся зі мною, буде ще багато цікавого. На все добре, бережіть себе. Всім пока.